впевнений, що вони... Тому що я просто не впевнений, що вони живими звідти вийдуть. Тому що, ну, да, як би там не було, компанія збирається хороших людей. От. І якщо прийдуть такі, то їм там буде просто незатишно. Последний тоді вопрос, поэтому... Привіт, вчора подарував басисту Мірику з Енея твою картинку, йому сподобалося дуже, дякував, передавав вітання. До речі, він ще два дні буде в Києві. О, здорово. Тоді... А, так це Віка Нослич. Окей, здорово. Определяємо вопрос. Я думаю, тут була про математику, один питання, так? Да? І ще було, ви чувствуєте відповідальність за кожне з своїх президентів, це ти казав, ти відмітив ті питання? Може ще щось там. А давай пока ищу, ты в двух словах уже на правах рекламы. В ближайшее время еще раз, где вас можно увидеть, услышать, потрогать, взять автограф, не знаю. 6 листопада, клуб «Центрум», Шота Ростовелі 16А, в 20.00 ми будемо презентувати альбом книжку «Крикадурка» і новий альбом гурту «От Вінта» акустичний під назвою «Пілотка». І тому ця акція буде мати назву «Подвійний зал». Ми будемо мочити. Коротше, отже, всіх друзів запрошуємо, і не тільки друзів, буде дуже цікаво. Ми самі вже з нетерпінням чекаємо цю подію, буде дуже-дуже круто. І вас запрошуємо, до речі. Да. І того времени тобі должно було хватить все-таки для того, щоб определитися і сказати. Давай коротше, мені кажеться, що карикатура шаш возможность вернуть в себе. Отлично. Що називається там трата со стороны. От Николай. Здорово. Аж було б класно знати, звідки Николай. А електронка є? Да, справа в тому, що виходить так, що по розповсюдженню і продажу карикатурки, звичайно, Київ поки що на першому місці, але на другому місці Харків. І мені дуже приємно, що схід України, якби, дуже зараз. Здорово. Читателя поздравляємо, свяжемося, вручимо. Твоє завершаюче слово, умишлено не говорю останнє, нашим читателям. Да, прийде час, якби. Тут ще така штука така цікава. Зовсім нещодавно Капранове, мої близькі друзі, навіть можна сказати родичі, відмовлялися від інтерв'ю на якихось так от російських, да, тобто в «Комсомольській правді». Дійсно, «Комсомольська правда» зараз, якщо я б ніколи не подумав, що якось так час пройде, я дійсно теж був комсомольцем, був піонером і жовтинятком. Зараз для багатьох слово «комсомольська правда», слово «комсомолець» взагалі звучить як, я не знаю, «молоденький ведіст», да, або там ще щось. Але були ті часи, і зараз справа в тому, я впевнений, що вони продовжуються. Я пам'ятаю, під час початку тільки перестроєчного періоду в Савки «Комсомольська правда» була прогресивною газетою, яка заставляла молодь, навіть старше покоління, думати. Цю газету нам читала класна керівничка, нам вона дуже подобалася за свої прогресивні початки, за сміливість. Ну і знову ж таки хочу порадити всім слухачам, читачам і глядачам «Комсомольської правди» бути небайдужими, активно включати мозок і як можна скоріше ідентифікувати себе на чиїй стороні. На стороні добра і прогресу, чи ти ледар і нездар.